Отже, тема дня в межах суспільного мовлення. Також нагадую, що нас можна і слухати і на Українському радіо. Обговорюємо найважливіші теми. Одна із таких обговорення в межах парламентських законопроєктів, про який дуже багато точилося списів, про відновлення суверенітету на окупованих територіях. Поки депутати розхвалюють цей законопроєкт, в правозахисників є численні зауваження. Олена Луньова у нас в гостях з Центру інформації про права людини. Олено, насправді дивилася, що передусім викликає занепокоєння. Я так розумію, передусім турбуєтеся про людей, які залишилися жити в окупації. Тут ми говоримо, я так розумію, лише про Донецьку та Луганську області, тому що Крим залишився за дужками цього законопроекту. Ми говоримо про всю Україну насамперед. Звичайно, звичайно. Тобто, дійсно, в цьому законопроекті, що наразі є в Верховній Раді України, він дуже відрізняється від того, що ініціював президент, від першого тексту законопроекту. Його можна умовно поділити на дві частини. Політичну частину, та, яка говорить про те, що Росія є державою-окупантом, визнає факт тимчасової окупації частини території України в межах Донецької, Луганської області. А друга частина стосується життя всередині країни. Тобто, що зміниться тоді, коли законопроект буде ухвалений. І він буде стосуватися більш ніж території Луганської, Донецької області і більш ніж території, яка наразі є тимчасово окупованою. Тож, мова йде, по-перше, про безпекові фактори, бо ті межі, взагалі, ті заходи, які пропонуються здійснити законопроектом, вони дуже сильно будуть, скажімо так, впливати на життя, і ми не знаємо, яка ця територія, де силовики будуть мати, наприклад, дуже широкі повноваження. Я так розумію, що йдеться про це визначення, а точніше його відсутність, але це словосполучення дуже часто зустрічається в тілі законопроекту зони безпеки. Зони безпеки прилеглять до зони бойових дій. Так. І ми наразі не знаємо, де вони будуть, бо нема порядку визначення їх. Тож, якщо будуть визначені безпеку чи через безпекові фактори, що необхідно ввести ці зони десь посередині країни, десь в географічному центрі країни, так буде зроблено. І тоді ми будемо стикатися з дуже широкими правами, які будуть надані правоохоронцям і не тільки ним, а тим, хто буде залучений до цієї операції. Це можуть бути, наприклад, представники Державної служби надзвичайних ситуацій. І їм також буде надано повноваження застосовувати спеціальні заходи, затримувати, обшукувати, займати житло. Там був один із таких пунктів, який викликав у ваших колег занепокоєння. Проникати в житло взагалі, експропріювати майно, ми кажемо про транспортні заходи. Тобто там дуже-дуже багато питань, саме до повноважень. Проте це не все, звичайно. Ці моменти намагалися обговорити із політиками. Запрошували політиків різних таборів, і блок Петра Порошенка був у нас в цій студії, і «Самопоміч» була представлена Єгором Соболєвим, і представник пропрезидентської політичної сили, і представник «Самопомічі» говорять про те, що потрібно ухвалити той законопроект в такому вигляді, в якій він є, а потім, якщо будуть певні зауваження і певні нестиковки, можна буде підкоригувати. Ви, як юрист, докладно подивилися з пунктами в цьому законопроекті. Чи вважаєте ви, що серед 700 тих правок, які написали народні депутати, є такі, які би можна було ухвалити, таким чином вже підкоригувавши цей законопроект, а не чекати, коли він буде ухвалений в цілому, а потім колись повертатися і знову правити як чернетку? Це дуже погана практика, яка в нас дуже широко розповсюджена. Давайте приймемо якось проголосуємо, а потім ми щось з ним зробимо. Це дуже-дуже погано, бо наразі ми між першим та другим читанням повинні були говорити про текст, про ті питання, які виникають в ньому. Наразі депутати додали дуже багато свого, того, що не було в першому тексті. Що саме вас схвилювало? Правозахисники не проти, я не бачила жодного заперечення проти визнання Росії державою-окупантом, проти визнання частини території окупованими. Проте ті питання, які стосуються прав та свобод, вони повинні регулюватися інакше. Наприклад, якщо ми кажемо про життя на тимчасово окупованій території Донецької та Луганської областей. Зараз депутати пропонують розповсюдити на цю територію дію закону про забезпечення прав та свобод та правовий режим до тимчасово окупованій території, який взагалі-то про Крим та місто Севастополь. Він був створений у квітні 2014 року, він відповідає на питання, які стосувалися кримчан тоді. Взагалі він не передивлявся пізніше, він трохи змінювався щодо питань спадкоємця. Проте питання в тому, що якщо ми зараз просто розповсюдимо цей закон на тимчасово окуповану територію Донецької, Луганської області, він створить дуже небезпечні ситуації, бо він не писаний для цього, він був суто про Крим. І наразі ми кажемо, що якщо він просто буде розповсюджений так, як пропонують його депутати, то на завтра мешканці окупованої території зможуть звертатися до суду виключно до Києва. Бо так прописаний закон для кримчан, що кримчани можуть звертатися в суди за захистом своїх прав тільки в Київ. Або, наприклад, кримчани можуть претендувати на призначення пенсії на підконтрольній території у разі, якщо Пенсійний фонд України буде мати довідку від Пенсійного фонду Російської Федерації щодо того, що ним не призначена пенсія цій людині в Криму або на території Росії. Тобто з тим будуть стикатися мешканці тимчасово окупованої території Донецької, Луганської. А як зробити так, щоб був, напевно, ідеальний, не можна тут сказати, тому що мало хто сподівається на те, що український парламент може виписати все настільки ідеально, щоб ні в кого не було жодних зауважень і мінусів до цих тез. Але і далі, як юрист, ви як бачите оці врегулювання цих всіх побутових, в тому числі соціальних моментів для окупованих територій всієї України, я маю на увазі і Схід України, і Крим? Якщо ми кажемо про цей закон і законопроект, я би сказала, що повернення до першої редакції президентської було б найліпшим варіантом у ситуації, яка склалася. Бо тоді ми будемо казати про політичний аспект, ми будемо казати про окупацію, про визнання агресії, ми будемо казати про політичні речі. Якщо ми кажемо про регулювання життя людей, то наразі на території Донецької та Луганської області діє закон про тимчасові заходи на період проведення АТО. Проте є велике питання, що після прийняття законопроекту в тій редакції, яка зараз є, 71-63, буде питання, чи буде припинена АТО. І правозахисники, і я, зокрема, вважаю, що буде. Бо не може бути на одній і тій самій території Луганської, Донецької області діють дві структури, і Генштаб, або Об'єднаний штаб Збройних сил та антитерористичні центри, які взагалі-то роблять одне й те саме. Таке навряд чи буде допущено. Тож АТО припиниться, а що буде далі, ми задаємо це питання і не отримаємо відповіді. А оці дефініції АТО і відсутність точної дати окупації, наскільки вони можуть зіграти якусь роль в майбутньому, коли ті чи інші питання будуть намагатися з'ясувати за допомогою дії цього закону уже на той час, якщо він буде ухвалений? Розумієте, питання в тому, що визначити точну дату окупації, ми повинні розуміти наслідки, що будуть, якщо буде визнана точна дата окупації. Бо, наприклад, на території Донецької та Луганської області органи державної влади та місцевого самоврядування працювали до грудня 2014 року по закону, бо президент тільки потім припинив їхню роботу. І тоді, якщо ми вважаємо, що ця територія була окупована, наприклад, з, не знаю, лютого 2014 року, якщо це буде загальна дата для Криму та Луганської та Донецької області, що ми будемо робити з тими рішеннями, які були прийняті юридично правильно, бо вони були прийняті законним чином, законним органом, які працювали там. Це по-перше. По-друге, ми всі пам'ятаємо, що ситуація окупації це не було єдиномоментно. Тобто певні території були певний час окуповані, потім вони були звільнені. Як бути з цим, з тимчасовою окупацією, яка зараз, території, які зараз деокуповані? Тут дуже багато питань, і коли ми це обговорювали з колегами, дуже багато списів ламали, яку ж дату ставити, то це дуже велике питання, бо різні органи, і СБУ, і Генштаб, бачать різні, а дипломати особливо, бачать різні дати початку окупації. А для дипломатів це принципово через наші судові позови до Російської Федерації в різних міжнародних інстанціях, де ми визнаємо певні факти і, звичайно, на певний час визнаємо, що Росія контролювала або де-факто збройні формування, або анексувала півострів. Тобто це взагалі дуже питання не тільки нашого внутрішнього законодавства, проте і наших позовів до міжнародних інстанцій. А взагалі до вас, я маю на увазі не персонально, а от до кола правозахисників, зверталися розробники такого законопроекту, радилися, оскільки в подібні центри, як ваш, часто приходять люди, які намагаються зрозуміти і осягти, що для них прописано законодавством, чим їм держава в законодавчому плані може допомогти при їхньому переміщенні з окупованих територій в ті місця, де вони вирішили там тимчасово чи не тимчасово осісти. Чи зверталися, радилися взагалі з вами? Ну, напевно, ви знаєте, що цей законопроект був анонсований ще з літа. Так. І саме тому ми називаємо законопроект про реінтеграцію Донбасу, бо його так називали. Він, звичайно, не про реінтеграцію, ніколи не був. Але в анали історії вже увійшов саме так. Під такою назвою, кодовою. Люди розуміють, про що йдеться. Звичайно, коли він був зареєстрований, ви пам'ятаєте, що це було надшвидко, він був зареєстрований, за 2 дні вже був проголосований в першому читанні. Ми його проаналізували, побачили політичний характер, у нас було зауваження виключно до 2 чи 3 статей, які були б, ці зауваження могли бути еліміновані протягом перерви між читаннями, тобто на протязі роботи над текстом. Проте, звичайно, коли ми побачили, яким чином проводяться засідання в комітеті з питань нацбезпеки і оборони, ми зверталися окремо до голови цього комітету, до голів фракції, ми писали ці ризики, писали, що якщо цей законопроект у такому вигляді, бо він дуже довго не з'являвся на сайті Верховної Ради, так. Тобто на засіданні ми ходили, ми бачили тексти, бачили, що це буде така жахлива 10-та стаття, де будуть такі повноваження безконтрольні для силовиків прописані. І ми зверталися до пана Пашинського, просили, вимагали оприлюднити текст. Дуже цікаво почути, які відповіді були на відповідь на ваші рекомендації і прохання. Вони не відповідали взагалі. А потім, коли ми ще просили надати інформацію, хто працює над текстом, нам надали відповідь щодо складу робочої групи, але головне юридичне управління, яке також робило аналіз і дуже несхвальний на 30 сторінках, вони нам довгий час відповідали, що тексту вони не бачили. Тобто ми розуміємо, що текст ще доопрацьовувався після того, як фінально 17 листопада було заявлено, що робота над текстом завершена. Бо робота велася над 11 статтями, та ще є там такі прикінцеві положення. І ось вони комітетом не обговорювалися. Тобто є дуже багато регламентних порушень, проте зараз ми бачимо, що на них не дуже звертають увагу, на жаль. Як юрист, ви зрозуміли, для кого в такому випадку писаний цей законопроект? Якщо не для людей, з ваших слів я зрозуміла саме так, і численні експерти, обговорюючи прописані пункти, вони говорять про те, що там суттєво розширення повноважень, в тому числі і президента. Для кого цей законопроект і кому він полегшить введення, як її називають, антитерористичної операції, чи, можливо, буде на той час вже інша назва використовуватися? В той редакції, в якій зараз текст є в парламенті, я не знаю, чи взагалі потрібен він президенту. Це велике питання. Бо, ще раз кажу, що той текст, який був, він не був сильно критикований саме через те, що це нормально говорити про те, що частина території окупована, говорити про факти. Так, є декілька положень щодо відшкодування шкоди, щодо відповідальності, яка покладена повністю на Росію як країну-агресора. Є питання щодо безмежного надання права використовувати Збройні сили президенту України в обхід Конституції. Так, є ці питання. Проте наразі цей текст про дуже посилену систему Генерального штабу, про дуже посилену систему обмежень прав людини і про те, що в будь-який час ці обмеження можуть стосуватися не тільки Донецької та Луганської областей, її непідконтрольної частини, як дуже багато людей думають, а дуже багатьох і нас також. Бо, наприклад, пан Пашинський запропонував, взагалі-то пан Пашинський і пан Вінник – це 2 депутати, 100% правок яких були враховані в фінальному тексті, який запропонований Верховній Раді. А з чим ви це пов'язуєте? Мабуть, вони працювали над текстом, тому їхні правки було 100% прийняті. І, наприклад, це запропонування зміни, трохи зміни закону про контррозвідувальну діяльність. І в цьому законі пропонується надати можливість Службі безпеки України знімати інформацію з каналів зв'язків, якщо ця мета зняття, так, прослуховування, продивлення пошти, це мета – це отримання попереджувальної інформації щодо вчинення терористичного акту. І це дуже-дуже розмите поняття. І це дуже-дуже велике питання, а кого будуть слухати СБУ, і в якому порядку вони будуть отримувати цей дозвіл на прослуховування. І чи не буде це взагалі зловживання. І тут, звичайно, ми кажемо про те, що якщо ми надаємо повноваження, звичайно, в нас війна, ми можемо казати, що Служба безпеки може мати додаткові повноваження, проте ми повинні казати, яким чином можна ефективно контролювати або робити так, щоб повноваження ці і не було зловживань в них. А тут дуже такий перекіс у біг повноважень, проте безконтрольних. То в нас є тому дуже багато застережень щодо цих пунктів. Багато застережень, і ви їх виказуєте впродовж цих днів. Наскільки ви можете прогнозувати, дослухаються хоча б до частини ваших зауважень завтра народні депутати? Я кажу завтра через те, що були анонси, в тому числі від голови Верховної Ради, що саме на четвер, день завтрашній, може бути поставлено остаточне ухвалення цього законопроекту. Там 200 правок залишилось пройти. Я дуже сподіваюся. Ми зробили все можливе, щоб депутати отримали інфографіку, де ми це в картинках, знаєте, намалювали, як це буде виглядати. Страшно взагалі. Тож я дуже сподіваюся, що дослухаються і направлять, або направлять текст на повторне друге читання, або на третє читання. Я розумію, що... Це і є, це синоніми насправді. Але це процедурно дозволить комітету відкликати певні правки. Бо зараз те, що відбувається в парламенті, це не голосування за текст. Це голосування за відхилені правки. Тож, звичайно, ці 2 дні взагалі не зрозуміло, чим депутати займалися.